для опозиції це, по-перше, можливість мобілізувати людей, показати, що вони є дійсно об'єднаними. Для влади це сигнал про те, що люди не задоволені їхньою політикою. В принципі, для людей це можливість зібратися і подивитися на політичних лідерів. Це є три основні моменти, які зібрали тут достатньо велику кількість людей. Основна користь – це мобілізація людей для якихось великих акцій, які відбудуться в травні в Києві. Це заанонсований на 18 число виступ в Києві. А також можливість підготовки до президентських виборів або позачергових парламентських виборів у разі їх проведення. В принципі, головним результатом цих акцій має стати мобілізація людей і готовність їх виходити саме за цих трьох політичних лідерів – за Яценюка, за Кличка і за Тягнибока. В принципі, між ними буде основна боротьба за те, хто буде основним конкурентом Януковича на виборах в 2015-му або раніше роках. І фактично це є представлення всіх цих трьох кандидатів для основної громади України. Якщо це буде по всіх місцях, приблизно в такому форматі, як зараз, то перемога кандидата від опозиції буде цілком логічна, навіть у першому турі президентських виборів. Цією метою, щоб люди відчули, що зміни України... Окрім, тут потрібні не тільки громадські виступи, тут ще потрібна політична активність. Тобто блокування трибуни в Раді і, по-перше, створення більшості проопозиційної. Тільки в умовах після того, коли проведуться позачергові вибори, буде можливість говорити про дострокове припинення повноважень президента. Тому що якщо курс більшості і курс президента є однаковий, то, в принципі, ніяких питань до того, чи буде... Тобто президент є легітимним наразі.